повертаються до звичайного режиму роботи після дводенної перерви, як у дитячих садках пристосувалися до блекауту. Підстригли більше сотні військових за рік. Одеські барбери безкоштовно роблять зачіски для українських бійців. Засяяла по-новому. В Одеському оперному театрі причепурили 9-метрову люстру, замінили лампочки на економні. В квартирах житлового комплексу «Таїровські сади» в Одесі п'яту добу немає світла, каже Роман Тарнавський, який мешкає тут разом із 6-річною донькою Кірою та дружиною. З його словами, електроенергія надходить через генератор. Допустимо, з 9 до 11, з 2 до 4, з пол 7 там, вечора до 11 вроді вечора. Якби його дають, щоб можна було там спуститися, піднятися, ну, основне таке время. Все, і, звісно, в це ж час тільки є отоплення. Тобто, коли світу нету, не дає вот этот графік з 9 до 11, з 2 до 4, то це отоплення теж не працює. Нема світла, і мені тяжело робити уроки. Холодно ще, плесень, конденсат. Давно вже відключають світ, коли нету світу, я рисую. Готуємо кушати, коли нету світу, на балоні. Продукти майже половину іспорчені, половину то, що успіли зберігати. М'ясо все стоїть на балконі, тому що холодно на вулиці. Комнатна температура в середньому 17,5-18,5 градусів. У будинку більше тисячі квартир. Мешканка однієї з них – Галина Степанова. Жінка каже, електроенергії немає через аварію на трансформаторній підстанції. ТП, яке знаходиться і має обслуговувати лише будівельний майданчик, воно і обслуговує наш житловий будинок. Потужності не вистачає і воно постійно горить. Коли давало місто світло, воно вмикалося на 10 хвилин, потім наша підстанція горіла і ми до наступного дня чекали тих, хто має її відремонтувати. Наступного дня історія повторювалася. Мешканці будинку вимагають у представників керуючої компанії вирішити проблему. Ми зробили, як замовник будівництва, все від нас залежне для того, щоб це все працювало. Якщо хтось, якщо у вас щось не вийшло, ви плохі роботники. Виконавчий директор керуючої компанії Ігор Гнатенко пояснює, нова трансформаторна підстанція готова до експлуатації. Роботи завершили минулоріч, але будинок на неї ще не перемкнули. Каже, ДТЕК Одеській електромережі не підписує договір для постачання електроенергії. Ми писали їм вже кілька, ще точніше, три листи, що просимо, будь ласка, прийміть цю ТП у власність, підпишіть з нами договір, під'єднайте нас до цієї трансформаторної підстанції, підпишіть договір вже з постачанням електрики від цієї трансформаторної підстанції, але, на жаль, відповіді ми не отримали. Результату поки що немає. Замовник не виконав технічні умови для приєднання до електромереж, кажуть з приводу ситуації у ДТЕК. Через це мешканці, які наразі заселилися до будинку, отримують електропостачання за схемою будівельного майданчику. Ольга Лапшина, Владислава Гарбер, Суспільне новини, Одеса. Ірина Мартинюк з самого ранку веде свою доньку Емілію до дитячого садочка. Два дні заклад, як і інші освітні установи, не працював через проблеми з електроенергією. Зараз дуже важка ситуація в Одесі зі світлом. І, звичайно, що в домівках і холодно, і так як будинки з електрикою, тому це проблема і з харчуванням, і взагалі з теплом. А коли дитина ходить в садочок, то, звичайно, це вирішує багато питань. Ці два дні було, звичайно, дуже важко. І взагалі важко, коли садочок працює в режимі чергових груп, тому що немає можливості залишити там дитину на повний день. Але від сьогодні садочок працює вже у звичайному режимі, і це дуже велика допомога батькам, які працюють. Наразі працювати у звичайному режимі заклад має можливість завдяки генератору. Ось це і є наша робоча лошадка, наш великий рятівник. Світло вимикається не за графіком, дуже важко інколи. Тому завдяки ось цій машині ми можемо повноцінно працювати повний робочий день і надавати дітям повноцінне гаряче харчування. Це приміщення харчоблоку, де і готується гаряче харчування для наших діток. Ось це велика плита, на якій ми готуємо, коли є світло. Користуємося, звичайно, духовою шафою, електросковорідкою. А за відключення ми використовуємо маленьку плиту. Завдяки батьківській громадськості і піклувальній раді садочка ми придбали ось таку плиту, яка може працювати, коли у нас працює генератор. Взагалі ми не відхиляємося від свого меню, готуємо все вчасно,
дуже смачно. Сьогодні у нас супчик з цвітною капустою. У садку централізоване опалення. Це дозволяє зберегти тепло за відсутності електроенергії. В усіх приміщеннях закладу тепло. Температура якраз комфортна для перебування діток. Ось ми подивимось з вами 22 градуси. Тому у нас тепло. Наразі садок відвідують 47 дітей. Квіточки, так? Добре, молодці. Картопля? А як же картопля? Батьки приводять дітей в дитячий садочок, ми працюємо в штатному режимі, проводимо заняття, навіть на відключення світла, нам це не заважає, все працює в режимі того дня, який у нас запланований. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса. Це барбершоп у центрі Одеси на Ланжеронівській, 17. З початку повномасштабної війни тут роблять безкоштовні зачіски для українських військових. Звичайно, стрижку тут. Зверху чисто фігуруємо, нічого такого не робимо. Все як попросили, так і робимо. Почали потрохи стригти військових і вирішили просто робити це постійно і на безкоштовній основі. Влітку ми тут робили ремонт, щоб якомога скоріше відкритись. Як тільки відкрились, там з перших днів почали військових звати нас, оголошення на дверях, що в нас для Збройних сил безкоштовно. За майже рік повномасштабної війни майстри підстригли та поголили більше сотні захисників. Парень отлично постриг, сьогодні віжу, їм все понравилось, все як можна зробити. Жена розказала, що тут є така парикмахерська і ЗСУ польза спросу. Ми сюди прийшли попробувати. У нас є машинки, ми самі стрижемося. Поки тут знаходимося, ми зайшли в барбершоп. Робимо класичну стрижку з проділом, з переходом з нуля. Нічого такого. Бувають там з класичні військові стрижки, там, типу площадки, там бувають дуже короткі, там бувають просто голять голову повністю. Бувають навпаки, носять більш довгі, там класичні, але майже завжди військові намагаються робити стрижку з нуля, тобто частину хоча б максимально коротко зробити, там віски, потилицю, щоб воно і не мішало, і не довше хватало, скажімо так, не довше вистачало. Соромно гроші брати. Ми хочемо допомагати так, як можемо, а ми вміємо стригти і голити, тому ми допомагаємо так, як можемо. Хтось з бійців все ж залишає гроші. Хтось дарує шеврони, каски чи трофеї з фронту, розповідають барбери. Майстри планують безкоштовно стригти захисників щонайменше до перемоги. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса. Втрати російських військ станом на 8 лютого. Особовий склад – близько 134 100 осіб. Танки – 3253 одиниці. Бойові броньовані машини – 6458 одиниць. 2236 артилерійських систем. 461 реактивна система залпового вогню, 228 засобів протиповітряної оборони, 295 літаків, 1961 безпілотний літальний апарат, 285 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 5112 одиниць, спеціальна техніка – 211 одиниць, 18 кораблів та катерів, збито 796 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Щороку у лютому 9-метрову люстру Одеського театру опери та балету опускають з-під стелі, аби провести профілактику, помити плафони та замінити 189 лампочок. Попри війну, традиції Одеська опера зберігає. 9 метрів завишки і 4,5 в діаметрі. Така люстра прикрашає залу Одеського оперного театру. Вона важить 2 тонни 300 кілограмів. Цьогоріч через проблеми з електропостачанням лампочки вирішили замінити на економні, каже начальник служби електропостачання театру Микола Борисов.
не галогеновые, а стоят демируемые, светодиодные, более экономичные. Если полный blackout, то у нас есть подаренный генератор. И мы работаем на генераторе. Это позволяет не то, что обеспечить нам свет, но и даже провести представление. Щоб підняти або опустити люстру, треба витратити близько 40 хвилин, зазначив Микола Борисов. Технічна сторона, ще нюанси такі, що ребята опускають дуже медленно її в зв'язку з тим, що у нас ручне опускання і такий же ручний підйом. Люстру вимили, замінили лампочки та повернули на місце за 3 дні. Профілактику проводять щороку, каже начальниця інформаційно-рекламного відділу Тетяна Подерська. Все ж таки зберігаємо вірність традиціям. Попри все, попри війну, попри складні умови, профілактичні роботи з нашою красуні, як ми кажемо, її величністю, пані люстрою, відбувається. Бо вона, як жінка, красива, примклива, на яку всі дивляться, має бути бездоганною. Цього року ця очистка, цей бруд, який за цей страшний рік накопичився в усіх сферах суспільного і мистецького життя, в усіх сферах, він майже символічно цього року змитий. Подивитися на процес підняття люстри прийшла Христина разом з донькою Ніколь. Ми в восторгі, ми приїхали спеціально подивитися на підняття люстри, ми з дочкою залишилися в восторгі. Це невероятно красиво. Ми дуже любимо оперний театр, часто приходимо на представлення, на дітські, на балет ми ходимо. І ми коли узнали, що будуть піднімати люстру, ми не роздумуючи, одразу вирішили, що ми підемо подивитися вблизі на цю красоту. До театру завітала й одеситка Світлана. Уже вот несколько лет мы приходим в тот момент, когда опускается люстра, поднимается люстра. У нас это такое знаменательное событие, скажем так, для Одессы. В такое тяжелое время, и у нас вот такая потрясающая люстра, которая радует нас. Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса. Прогноз погоди на 9 лютого. По всій Одещині мінлива хмарність, вітер західний 10-12 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 7 до 4 з позначкою мінус, в день 1-2 нижче нуля. В Одесі ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі – мінус 3-4, в день – 0 градусів.